Як відомо, згідно з реформою децентралізації, в Україні продовжується процес утворення об'єднаних територіальних громад. Під час прес-туру, організованого Асоціацією міст України в Одеській області у Яськівську ОТГ, чисельні гості, журналісти та представники інших подібних громад ознайомились з життєдіяльністю нового адміністративного утворення, яке успішно працює вже 2 роки та об'єднує 2 села – Яське та Троїцьке Біляївського району. Про ідею створення громади розповідає сільський голова Яськівської ОТГ Володимир Курко. Народ видів, що села наші вже дійшли до такого состояния, що нужно було об'єднатися і роз'яснили людям, що дійсно остануться налоги здесь і села будуть розвиватися, в чому вони не ошиблись. Володимир Курко також розповів, з якими проблемами довелось зіткнутися. По-перше, зробили будівлю сільської ради сучасною та комфортною для роботи, аби розмістити необхідних фахівців. Потім взялися за благоустрій вулиць та їх освітлення. Природні можливості цього краю дають розвиватися за різними напрямками. Зокрема, знаходити альтернативні види здобутку енергії. Докладніше розповів секретар Яськівської сільської ради Ігор Пукас. Після проведення капітального ремонту вуличного освітлення, установки лічильників день-ночь, ми отримали солідну економію. Тобто, щоб ви прекрасно розуміли, фонарі 250, мощністю 250 Вт були замінені на фонарі 50 Вт, які на світодіодній основі, лінзові, які, во-первых, дають і більш якісне освітлення, і дозволяють солідно економити. В розрахунках, в проєктах, це вмісто так називаємо стихійної свалки планується построїти мусоросортировочний завод, який буде мати лінію сортировки, лінію дожига органічних відходів з влажністю до 50-60% влажності для отримання електроенергії. Про основні джерела наповнення бюджету громади та статті витрат каже начальник фінансового відділу виконкому Яськівської сільської ради Марина Дерус. 33% складає ПДФО, 27% плата за землю та нерухомість і єдиний податок також 27%. В першу чергу по захищених статтях це кожна громада планує на заробітну плату, оплату комунальних послуг, на соціальні виплати і освітні виплати. Після знайомства з життєдіяльністю Яськівської об'єднаної територіальної громади запрошені гості висловили свої думки та враження. Серед них спеціаліст та адміністратор Любашівської селищної ОТГ Микола Нефьодов. Нам восени передадуть школи та садики, і це буде для нас новиною, тому що ми працювали без садиків та шкіл. Свою думку про прес-тур у Яськівську ОТГ висловив консультант з юридичних питань Одеського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Ямковий. Руководство об'єднаної територіальної громади, воно стоїть іменно на путі розвитку. Воно стоїть на путі того, щоб максимально приблизити услуги по всім вопросам, зв'язаним з адміністративними услугами, якими-то соціальними услугами, іменно на рівень громади. Також Юрій Ямковий у захваті від школи, яку відвідала делегація у селі Троїцькому. Адже тут триповерхова будівля із сучасною спортивною залою, харчоблоком, учнівським обладнанням. Фахівець вважає, що й іншим селам треба обов'язково об'єднуватися в ОТГ, адже користь очевидна. Ми вважаємо, що сьогоднішній прес-тур – це дуже серйозний, так скажемо, толчок для тих, хто сумнівається, для тих, хто, може бути, хоче, але якісь сумнення спитує.